Електрокар, який живиться від сонячних батарей. Таку наукову розробку презентували у Сєвєродонецьку на Луганщині. Поки у вигляді макета майбутньої машини, але це не завадило автомобілю проїхати своє перше коло. Що планують розробники проєкту та скільки коштів потрібно, щоб поставити автомобіль на виробництво, дізнавалася наша Вікторія Ковальова. Замість традиційного кузова – алюмінієва рама, а сам кузов із склопластику. Така автівка важить менше тони і не піддається корозії, що суттєво скорочує витрати на виробництво. Створили автомобіль викладачі та студенти Східноукраїнського національного університету. На розробку сєвєродонецьких науковців прийшли подивитися чимало охочих. Мені подобається, що вона така прозора, що видно, що там всередині. Бо, як правило, навпаки, все там тонується, щоб не видно було, всі намагаються відгородитися від навколишнього світу, від інших людей, а тут начебто відрізняється. Мрію про таку автівку, сучасну, скажімо так, яка витрачає мінімум, ти на неї витрачаєш мінімум коштів, і вона не шкодить довкіллю, і це дуже, дуже класний продукт. Розробники запевняють, що на одному заряді він може проїхати близько 350 кілометрів і розвиває швидкість до 80 кілометрів на годину. Живиться цей електромобіль від сонячних батарей. Є такі мислі, щоб, коли батарея буде повна, то установить дополнительную розетку, которая будет отдавать энергию. И эту машину можно будет использовать еще в качестве как зарядка. То есть если вы приехали куда-то на отдых, и у вас она стоит, а вы купаетесь на пляже, то позиционируйте ее как заправка, и она может подзаряжать. Вы уже не тратите на машину деньги, а зарабатываете с помощью нее. Поки це лише модель майбутнього електрокара. Вона значно легша і не захищена від механічних пошкоджень. Проте науковці кажуть, цього достатньо, щоб запатентувати проєкт. Кілька разів розробники цього електромобілю переносили презентацію через погодні умови. Мовляв, в дощ чи похмуру погоду він навряд чи би поїхав. Проте сьогодні електромобіль зробив своє перше коло. Автором ідеї створення першого українського електромобіля став аспірант Східноукраїнського національного університету Віталій Міллер. Чоловік працює в Німеччині на великому підприємстві з виробництва автівок. Я її розробив, скажімо так, в комп'ютерному варіанті, і потім ми привлекли средства і людей знайшли, які нам зробили цей макет. Основною метою нашого проєкту було показати, що в Україні можна і треба такі проєкти робити, і метою також було те, що треба створити в Україні виробництво таких електромобілів. Макет обійшовся розробникам у понад 700 тисяч гривень, але щоб поставити автомобіль на виробництво, потрібно близько 50 мільйонів доларів. Розробники планують спершу отримати патент, а згодом представити електрокар на конкурси стартапів для отримання інвестицій на виробництво. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5 канал.